це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM. У полишеного раю є своя музика. У наших квартир є своя музика. Кроків і протягів. Мало хто знає, що насправді я живу в Харкові кінця 20-х і трохи в Нью-Йорку початку 30-х, слухаючи їх музику. Таку ж неповторно і живу. Моя музика – присьорбування чаю з рафінадом у прикуску, затискання оси твоєю спинкою в тісному авті, повільно, немов нехотя, видужування, невиказування таємниць. Моя музика – це трохи музика моїх текстів, чи майже століття тому позбавлених аури і тому особливо дорогих мені, як хворобливі діти особливо дорогі батькам. Якби в мене була дача, я неодмінно щоліта ремонтував би її, створюючи музику ремонту. Іноді я думаю, що ми б зустрічалися, аби тільки слухати музику нашого кохання. І щоліта полишав би Харків, ми б зустрічались на незначній і майже безлюдній залізничній станції і їхали б далі. Робити ремонт. І кохатися між вапна і фарби. І багато говорити. Одне до одного. Це передача «Поезія Київ-міста» на Київ 98 FM. А зараз прозвучав твір Богдана Олега Горобчука. Це український поет, літератор, соціолог, піарник. Він виходить з Житомира і фактично можна сказати, що є послідовником житомирської поетичної школи. І сьогодні в мене в студії гість, який... волею-неволею теж є, виходить, послідовник Житомирської поетичної школи, оскільки сам з Житомира. Вітаю, Мар'ян Кондратюк. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Я зараз зроблю телефон, бо я сказав тобі вимкнути його, а сам не вимкнув. Ганьба мені за це, що називається. Так, виключаємо. Отже, шановні друзі, коротенька справка. Мар'ян Кондратюк народився на Житомирщині, закінчив Житомирський обласний педагогічний ліцей, історичний факультет, потім навчався в університеті Тараса Шевченка за спеціальністю літературна творчість і літературно-мистецька аналітика, автор книги «Куди ще?», гітарист, автор і вокаліст гурту «Хто де?». І ми поговоримо, що ви проводите збори постійно на ЗСУ, що схвально. І ви видали своїм музичним колективом альбом «Байковий», так? І так. Працює трейдером. Ну, розпочнемо з Житомира. Розпочнемо спочатку. Я єдину невеличку ремарку дам, що збори проводимо постійно, але наразі певний час ми зараз не проводимо, а лише поширюємо. Це така коротка перерва, невдовзі ми знову візьмемо якийсь збір на себе суто. Ну, ми перейдемо, так, до, так, перейдемо до цієї теми. Я ж кажу, почнемо з Житомира. Скажи, от ти ж приїхав з Житомира після ліцею, правильно? Так, так, після ліцею. Це скільки тобі там? 18 років? 17 було, коли ти поступив? 17. 17 років. 17 років. Ти пишеш вірші з якого віку? Так, які елементи яких досі живі, років з 10. З 10. Ти спостерігав в Житомирі передачу... зв'язок поколінь, передачу поетичного досвіду від таких досвідчених поетів молодим? Ну, звісно. Звісно, там існувало, наприклад, літературне об'єднання «Оксія», можливо, воно досі існує. Костянтин Куліков цим завідував. Вони виховали не одного вельми відомого поета. І так сталося, що до поезії великою мірою мене привів мій батько, який дружив із Костянтином Куліковим. Mm-hmm. І я, як сьогодні, пам'ятаю одне з засідань Оксії. І тоді читали на той момент ще невідомі поети, а зараз в них уже там збірки є і всяке інше. Я був неймовірно вражений тим,
минуло кілька тижнів, я дістав якогось блокнота і почав нотувати. Це був плагіат, лютий плагіат того, що я почув. Просто от якісь метафори, які я почув на творчому вечорі, я перетягнув на власне життя і дуже цим захоплювався, пишався. Тобто, ну, класична схема наслідування. Ну, мені здається, це нормально, люди вчаться у інших людей. Так, але взагалі так склалося, що, ну, от я про Оксію зараз так багато говорю, але насправді я не на багатьох був засіданнях і ніколи не був їхнім учасником. І не можна сказати, щоб вони якось там надміру редагували мої тексти і всяке таке. Тобто, ну, а в Києві ти ходиш на літературні поетичні вечори? Останнім часом так. Тобто я ходив тривалий час, коли вчився в інституті, на кілька студій при університеті Шевченка, а останнім часом я ходжу на більшість літературних подій Києва. Тобто, які? Наприклад, перша кава від недавна в Купідоні, легендарна річ. Далі події, які відбуваються в Закапелку. Далі Плейт Поетрі Муракаметова, далі Локал Клаб Андрія Буракова і також вечори Паші Броського. Це все дуже контрастне, дуже різне, очевидно, що. Але, ну, відвідую більшість із цих всіх заходів. Угу. Добре, ну от ти переїхав в Київ. І ти приїхав в Київ як історик. Ну, як історик, але історик, який був заряджений спочатку бути журналістом, а потім бути літературним критиком. Ого! Ти з дитинства хотів критикувати? Ну, насправді, в критиці мені цікаво було те, що мені здавалося, цей фах допоможе розкритися літературному таланту. Твоєму? Так, мені не стільки хотілося когось критикувати, скільки за рахунок там цих знань себе розвинути. Ну, давай дамо послухати слухачам, до чого ти себе розвинув. Ох. Наразі. Окей. І після цього продовжимо нашу дискусію. Так. Називається «Це просто сни». Я заспокоююся, у неї є весна, яка ходить топлес, нерви закріплені клеєм. Сумління, що не злить кодекс. У ловці снів над твоїм ліжком повис я. Твій ловець снів – це шалик чи петля? Але це просто сни. Ти їх рукою віджени. А кодекс – то бульдог на прив'язі. Він не відірветься, якщо не розізлити. Ти затягуєш міцніше всі петлі, щоб я об землю не розбився. Тримасних котів не буває, суцільна брехня. У всіх них кольорів вистачить, щоб укритись. Розплющиш очі, а донизу головою там я. Один, два, три, і на місці вони. Але це просто сни, ти рукою їх віджени. А твої композиції, вони всі під пісні написані? Чи твої композиції, твої твори, твої вірші? Ні, далеко, далеко не всі. Певний період я писав суто як вірші, не розраховуючи їх якось покласти на музику. Взагалі, переважно я пишу, бо просто щось приходить в голову, я ненавмисне це роблю, і це все діло накопичується. І рано чи пізно це можна компонувати в пісні, а іноді ніколи ці вірші не можуть лягти на музику. Особливо, що стосується речей не силаботонічних. Та ти приїхав в Київ з кіпою вже віршів? Так, так. Там був певний доробок, який мені тоді здавався дуже хорошим, але я тоді вже підозрював, але ще не знав напевно, що дієслівні рими – це погано. Ну так, да. Це дуже погано. Це мене трішки підставило на першій літературній студії, бо люди сказали, такі гарні метафори, але в кінці щось не то. Дієслівні рими.
Потім я вигадував різні шляхи, як це обходити. Накидати, наприклад, багато дієслівних рим і в рядку ще додати щось, щоб було зрозуміло, що, ну, що це висміювання. Така механіка-механіка. Так, так. Це так штучно-штучно виходить. На жаль. Але це досвід, це досвід. Отже, ти приїхав в Київ і пішов вчитися на на критика, якщо так коротко говорити, а взагалі літературного аналітика, правильно? Так. От ти закінчив школу як історик, з'явився в Києві вже як майбутній потенційний літератор. Угу. Скажи мені, як історик, що ти зрозумів, коли закінчив факультет? Я тоді зрозумів, що ця наука має великий сенс для аналізу, але вона може перекручуватись як завгодно. Тому що коли я навчався, в мене були два підручники з історії, від різних авторів, обидва українські, а в одному був розділ колабораціонізм вояків УПА, а в іншому був розділ героїзм вояків УПА. Я зрозумів, що історію просто можна переписувати як завгодно. Ну, тобто там Біблія мільйон разів переписана, перекладена. Так само і історія. Мені, мабуть, історія допомогла просто якісь причинно-наслідкові зв'язки відстежувати, знаходити, копатися в чомусь. І... Ти знайшов те, до чого копався? Так, повністю. Які це були питання? А що тебе бентежило в школі, що ти пішов на історичні, щоб узнати? Дивіться, це ж я повернусь до теми УПА. Коли я перед ліцеєм навчався в школі, взяв на якісь канікули в книжці, в бібліотеці книжку. І там був розділ про те, що доблесня радянська армія якихось поганих упівців там піймала, які там на заході України, такі бандити погані. Я скупився на це. Мені було років 8, може 9. Підійшов батько і каже, дивився, він якось дуже раптово натрапив саме на цей фрагмент. Він каже, цю книжку треба спалити. А я кажу, як так? Просто, в мене родина і сім'я така, що в нас нема такого ставлення до книги, як спалити. В батьків велика бібліотека, в дідусів з бабусями теж великі бібліотеки. А тут раптом по святу таку річ, кажуть, треба спалити. Я став цим цікавитися. Я хотів розібратись в цій темі, лабораціонізм чи ні. Дуже швидко все стало очевидне. Дуже. Власне, і через те мені було достатньо вже достатньо було історії, як такої в моєму житті. Тобто, після ліцею мені хотілося бути вже або журналістом, або філологом. А як історика я себе вже не розглядав. І ти пішов на літературного критика. Угу. Які перші студії до яких перших студій в Києві літературних ти потрапив? Ти казав, що це було в університеті Шевченка. Які там студії? Жива троянда і літературна студія імені Рильського. Вони досі існують? Так, вони досі існують. І найцікавіше, що більша частина людей, яка тоді вела, веде і досі. Угу. Тобто там, на жаль, помер тільки Астаф'єв. Дуже талановитий був викладач, літературознавець і теж поет. Нічлава в нього був псевдонім. Тому ці студії дуже багато чого дали, бо там можна було теж виступати будь-кому. Крім того, там була там був зворотній зв'язок хороший. Тобто зараз, наскільки я дивлюсь по студіях, по всіх подіях, які відбуваються, наприклад, у Підоні там люди між собою домовляються, а дай, будь ласка, якусь рецензію, допоможи. Вони прям вчаться там. Вони вчаться і вони досягли не просто певних, а достатньо великих успіхів вже. Так, так. І далеко не всі літературні рухи цим займаються. І кола допомагають, в літературних колах допомагають один одному. Так, так. Тобто є частина, наприклад, там того ж Бродського тим самим намагаються займатися, просто мені здається, що це дуже добре, але там трошки бракує якихось фахових людей. Дивись, на нашому майданчику, в нашій студії бувають різні поети, разом з тим ми допомагаємо всім бути почутими. Тож, пропоную прочитати наступний твій вірш.
Ми з радістю послухаємо його. Окей, він без назви. Я визначу, який сьогодні день найбільш випадковим способом. Повернуся до тамбура, чекати на поїзда. А він все не приходить. Так я уже в потязі. Так ми ж давно в хворобі. Ми так і не навчились. Ні імень, ні звичок. Я безлад по собі на пам'ять залишу. Спалену стерню і порвані книжки. Будні тебе нудьгують. Календарі чекають. І я вже готовий. У тебе буде 5 гривень на потяг? Так. Ти працюєш трейдером. Це продажник, правильно розумію? Ну, дивіться. Я суто формально це написав, але я за контрактом не маю права вдаватися в деталі. Ну, що означає ця професія загально? Я працюю дуже багато із цифрами. Частково я продажник. Я шукаю, як вигідно продати людям для контори, в якій я цим займаюся. Але це максимально все чесно. Я не проти, будь ласка. А скажи, ти вмієш, чи ти, як ти гадаєш, ти міг би продавати поезію? Ну, мені здається, так. Коли там, я от зайнявся гуртом «Хто де», мене попросив хлопець, який тоді вів нашу сторінку в Інстаграмі, якесь коротке речення про себе написати. Вигадати. Я вигадав речення «Істинний трейдер поезії». Ну, це речення, а дія? Мабуть, все-таки я не вмію продавати поезію, тому що, ну, я не є поетом. Я не є реалізованим. У мене майже нічого немає видано. Немає, але в тебе є певний стиль вже, який помічений був в деяких літературних осередках в Києві. Ти не дарма тут з'явився. Я дякую тим, хто помітив. Я зараз завдяки, мабуть, тим людям і намагаюся зараз цим займатись, бо до того 2-3 роки я зарікся не займатись цим. Поезією? Так, так. Тобто літературний критик і аналітик не хоче займатися своєю ж справою? Так, так. Чому? Тоді було якесь певне у мене розчарування в мистецтві. Через що? Бо я розумів, що треба займатися редагуванням. Тобто тобі просто треба було гроші? Тобі не вистачало за що жити? Я так розумію? Ну, якоюсь певною мірою так. Якби я був би забезпечений, я би, мабуть, приділяв цьому часу. Але разом з тим мене турбувало, що в редагуванні от втрачається якась творча складова. Чому? Ну, мені так здавалося. Угу. Мені так здавалося. Зараз мені так не здається. Зараз я до цього легше ставлюся. Це певне мистецтво теж, це творчість. Так, і певна свобода так, дій. Так. От, до речі, в мене от один із останніх, в нас, от, хто де, один з останніх текстів редагували 4 людей. Там від 3 із них. І в результаті який текст вийшов? Ну, хороший. Він дуже мені подобається. Єдине, ну, там цікава специфіка, бо один із них там теж з тими ж дієслівними римами написав, наприклад. Це музичний текст чи поезія? Я вважаю, все-таки музичний текст. Ну, музична поезія, будемо так говорити. Музична поезія, так. Тому що, ну, в мене не повернеться, мабуть, рука в це додати в якусь антологію поетичну, тому що я би тоді хотів ще редагувати. Mm-hmm. Плюс, ну, от в мене зараз в текстах, які я і сьогодні читаю, там велика є проблема з ритмікою. Так. В них то її немає, то вона якась сувора. І це не зовсім правильно. Іноді можна недоліки свої використовувати як якусь особливу фішку. Ну так, звісно. Але ну, не варто якесь просто невміння, ну, робити прям, ну, чимось основним. Окей. Але музика в твоєму житті, вона ж відіграє величезну роль, правильно? Так, дуже велику. Тобто ти не можеш сказати, що ти просто пишеш вірші. Ти часто пишеш вірші на музику. Чи спочатку у тебе виникає музика, а потім вірш? Буває і так, і так. Найчастіше все-таки якось уже спочатку текст. Спочатку текст. Особливо враховуючи те, що в мене дуже багато є текстів, ну, нереалізованих, які там я не зміг доробити у вірші.
Але мені подобаються якісь там ідеї, і банально я напишу якийсь риф на гітарі, і потім це компоную із тим текстом. А крім того, мені в гурті легко працювати, бо тут кілька голів над цим працює. Ну так, зрозуміло, тут... що декілька голів краще, ніж одна. А у тебе є з собою тексти, які спочатку, наприклад, були віршами, а потім стали піснею? Так. А можеш продемонструвати? Звісно, хвилинку. У мене таке відчуття просто, що коли текст написаний просто як вірш, не під музику, не для музики, він відповідно звучить, ну він різниця, звучання його від того, як він потім звучить на пісні. Угу. Ну, я хотів би, щоб ми продемонстрували зараз нашим слухачам і глядачам, як це, коли текст як вірш окремо, а потім він вже звучить з музикою. Добре, давайте спробуємо. І називається «Поверни». Давай. У червоних очах тих тонких судин ти знайдеш маршрут ще й не один. Благатимуть люди «Поверни». Поверни їм час і те, що забрала, поверни їм жагу тебе не чекати. Не займатись спіритизмом у метро і вокзалах, поверни незнання тебе. Можливо, я один, хто зламав коло, хто палив вогонь і гасив у холод. І для чого ти зробила все безглуздим? Ну, власне, якщо можна, зараз. Гітару ми приготували, у нас є. Не приготували, а, власне, Мар'ян приніс свою. Окей, отже, ну вона так і називається «Поверни». У червоних очах твоїх тонких судин ти знайдеш маршрут ще й не один. Благатимуть люди, поверни. Поверни у цей час, поверни у очах. Поверни, я один серед тонких судин. Поверни. Поверни. Поверни у цей час, поверни у очах. Поверни, я один серед тонких судин. Поверни. Поверни. Поверни їм час і те, що забрала. Поверни їм жагу тебе не чекати. Не займатись спіритизмом у метро і вокзалах. Поверни незнання тебе. Поверни у цей час, поверни у очах. Поверни, я один серед тонких судин. Поверни. Поверни. Поверни у цей час, поверни у очах. Поверни, я один серед тонких судин. Поверни. Поверни. Я почув колектив «Хто де» в Купідоні, коли був на першій каві, де святкувала свій день народження
українська поетеса Євгенія Чоприна, яка запросила, відповідно, своїх друзів і колектив «Хто де», звідки ми познайомилися з Мар'яном. І скажу вам, шановні слухачі і глядачі, що колектив співає, там багатоголосся, там не один голос, їх четверо чи п'ятеро у вас? У нас троє голосів. Троє голосів, але грає там ще барабанщик, відповідно, і губна гармоніка є. Тож, якщо цікаво, то пошукайте в інтернеті, адже в них є цілий альбом, як я говорив на початку, це байковий, так? Да? Так. Треба зазначити, що ті, хто не знають, що таке Купідон, це місце в центрі Києва, куди приходять люди почитати вірші, послухати вірші, в принципі, туди приходять поети. А також є, до речі, цього тижня переміг Сашко Мимрук в Купідоні на першій каві. Так само треба зазначити, що в Києві є такі затишні місцини, як Моді Арт енд Вайн, де проходять літературні вечори, де проходять поетичні вечори. І цього тижня також був фінал, півфінал і фінал, відповідно, літературних вечорів, тобто поетичних дуелей, де були, змагалися Каріна Тумаєва, Юлія Любшина, Олена Степаненко, Максим Холявін. Я не буду розповідати, там хтось не зміг приїхати, хтось когось заміняв, але врешті-решт перемогла Олена Степаненко. Вітаємо. Значить, кому цікаві отакі змагання поетичні, просто послухати вірші в цікавій затишній атмосфері, то п'ятниця, субота – це ваші дні. Ну, а ми продовжуємо поезію «Київ-міста» на радіо «Київ 98 FM». У нас в гостях Мар'ян Кондратюк, житомирянин, який зараз мешкає в Києві, музикант, літературний критик, поет, хоча він себе таким не вважає. Я, мабуть, ще зазначу так трошки, що я не до кінця навіть житомирянин. Я в Житомирі жив 3 роки, а до того я жив на самій Житомирщині в селищі Романів. Житомирянин. Скажи, ти декілька разів згадував цю людину вже в нашій розмові. Який вплив ти відчуваєш на собі заслуженого працівника культури України, члена Національної спілки письменників України, лауреата премії імені Бориса Тена, отримувача почесної відзнаки «Честь і слава Романівщини», майстера народної творчості України Кондратюка Юрія Павловича, твого батька? Так, яку роль він відігравав і відіграє? Вплив. Цікаво слухати, як батьки вирощують інтелектуалів, інтелігентів. Дякую, якщо ви так вважаєте. Просто справа в тому, що вплив дуже великий, і він є досі. Тобто, банально, кілька днів тому якийсь був виступ, батько побачив якісь матеріали звідти, він дзвонить, критикує, каже, от там, це не добре, це добре. Тобто, критика – це не твоє, це від батька, так? Да? Якоюсь певною мірою, так. Взагалі, дуже, насправді, великий вплив в його, і причому дуже цікаво, що він мало чого якось навмисне насаджував. Угу. Дуже багато всього від нього я почерпнув якось нативно. Мені здається, шлях виховання людини найдієвіший, коли виховуєш на своєму прикладі. Тобто своїм власним прикладом. Так. Тобто якісь багато насправді патернів життєвих я від нього почерпнув, що стосується і мистецтва, і просто того, як там, якісь конкретні приклади жити. Можеш навести? Я маю на увазі його приклади його діяльності, яка в подальшому на тебе вплинула. Дивіться, ця 12-струнна гітара, так. Вона він її купив в рік мого народження, і він грав на ній там до 2006 року активно в колективі. Потім свій колектив був? Так, у нього був колектив «Воля». Може, комусь буде цікаво. Гурт «Воля», якщо ви хочете справді його знайти, пишете «Рок Львів» і «Воля». Бо на сайті «Рок Львів» тільки там є їхні записи, на жаль. А вони представники львівського рок-клубу? Ні, просто той сайт. Він займався тим, що збирав якісь гурти не такі відомі українські, там 90-х, 2000-х. І там різні представлені гурти різних регіонів. Там зазначено, що це Житомирщина.
Ну і, власне, я взяв з батька приклад в цьому сенсі. Я дякую йому, що він мені оцю гітару, наприклад, віддав, бо вона мене доволі виручає на різноманітних акустичних виступах, на літературних вечорах тих же. Ну, я виступаю з цією гітарою, на записах вона теж є. Тобто, ну, в цьому сенсі, ну, я прямо скопіював, виходить. Ну, гітару купив, скопіював, але все одно цікаво. Можеш описати, згадати свій день? Вдома, наприклад, там вихідний, коли батько вдома, і він щось робить по хаті. Ну, або і це є прикладом для тебе. Мені цікаво. Ну, дивіться, є насправді приклади, які я ще там не до кінця відтворюю. Тобто, не те, до кінця опанував. Не до кінця опанував. Наприклад, тут він зараз багато читає, він стабільно читає багато. Я читаю якось ривками. Тобто... Мені здається, що це покоління наших батьків. У мене батько без книги не може взагалі. Я можу себе відчути без книги навіть місяць, декілька місяців. А от батько постійно читає. Я от знаю, що наші батьки всі читали. І читають, дай Боже. Ну так. Ну, зараз які б це ще такі приклади навести? Каві. Ми багато всякої інформації аналізуємо подібно. А ти політикою цікавишся? Якоюсь певною. Він же ще впевнений цікавиться політикою. Цікавиться, так. По-любому. Ну, може, до речі, оце теж от те, що я почерпнув, бо до певного віку мені це здавалося якимось чужим, якщо чесно. Ну, тобто, політика? Так. Я прям був противником цього. Мені здавалося марнування часу, якась оця обізнаність. А потім, ну, приходить розуміння, якщо немає політики в твоєму житті, це не означає, що тебе немає в житті політики. Політика приходить до тебе. Так, так. 100%. Пізно. Так і є. Ну, ми не марнуємо час нашій студії, тому пропоную, знову, якщо є така пісня, прочитати вірш і потім заспівати, було б круто. Угу, окей. Давайте тоді, зараз я спробую вірш, навіть цікавіше. Текст повториться майже один в один, але це були уривки різних віршів, які я ніяк не міг дописати. Ага. Дуже довго з цим мучився, бо подобались метафори жахливо, але от воно не формувалось вірш, а потім це сформувалось все-таки в якусь... Тобто це компіляція фактично? Так, це компіляція, безлічі різних нотаток. Юродиві дива. Юродиві дива, відсилався трава, і кульбаба була сьогодні сама. І була гола ніч, одягнутись поклич, відхотіла всі хіть, довшими стали дні. У дворах криницях не захлинися, чужих історій є ми, ніць не кажи. Дихай, кульбабо, під стук барабанів, а може це в двері, напевно то стерво, що краде перерви, коротшують метри, пірнаємо темні нетри. Акварельність безмежна їхніх облич, пізнати не можеш, напевне полиш, дзвониш куди, слухати гудки. Не хочеш говорити, жага забути голоси. Давай, що не вабиш, що тисяча сотні. Є люди дзеркалами з тобою прозорі. Не почати розмову, затулити штори, познайомитись знову, розірвати коридори. Я сумне місце, хто привів тебе сюди. Не вимкнув світло і вийшов із голови. Справді тут є кілька змін в тексті. Ну, так, відчутні, так. Юродиві, юродиві, юродиві дива, юродиві, юродиві, юродиві дива, юродиві, юродиві, юродиві дива. Юродиві дива, відсилався трава, і кульбава була, сьогодні сама була гола ніч, одягнутись поклич, запалили вогні, довшини стали дні, у дворах, криницях, не захлинися чужих історіями, ніс не кажи, стожарів до блиску, грім не напився, поля зеленіли тієї ночі. Дихай, кульбаво, підступ барабанів, а може це в двері, напевне то стерво, що краде перерви, коршають метри, пірнаємо в темні нетри. Стрибай над багаттям нічним, тримай руку, наче дроти, трамвай. Уже струмом залиті в край, вранці не впускають, вай, тож поки є ніч,
Разом зі мною пірнає акварельність безмежна. Їхніх облич пізнати не можеш. Напевне, коли ж дзвониш куди? Слухати гудки, не хочеш говорити. Жага забути голоси, вдавай, що не вабиш. Що тисяча сотні, є люди зеркала. Ми з тобою по зорі, не почати розмову. Затулити штори, познайомитись знову. Розірвати коридори, яке сумне місце. Хто привів тебе сюди? Не вимкнув світло і вийшов. Стрибай! Над багаттям нічним тримай руку на щедроти трамвай. Уже струмом залиті в край. Вранці не впускають вето ж, поки є ніч. Разом зі мною пірнай. Юродиві дива, юродиві дива, юродиві дива, юродиві дива. На-на, на-на, на-на. Отже, перейдемо до твоєї музичної діяльності, оскільки вона напряму пов'язана з поезією твоєю. Значить, ви випустили альбом і допомагаєте ЗСУ, і ти на початку передачі сказав, що у вас зараз маленька невеличка пауза, і потім ви продовжуєте. Так. Розкажи більш детально. Ну, взагалі так. Ну, в будь-якому випадку я людей дуже прошу долучатися до всіх зборів, яким вони довіряють і бачать. І ми зараз репостимо періодично збори людей перевірених. Людей, з якими ми раніше, наприклад, працювали. Зараз через питання було про те, як... Як ви, да, розкажи, як ви займаєтесь, організовуєте свої заходи, виступаєте, як допомагаєте? Тобто, механізм зрозумілий, зібрали кошти, там частину або всі перевели, так? Це, але все одно, що, як це зараз відбувається? Ви ж не єдині, хто це робить. Так, так, зараз, слава Богу, цим займається багато людей, і чим більше цим будуть займатися, тим краще. Причому навіть немає різниці, якого рівня... там, допомога. Допомога, так. І якого рівня там відомості людина, яка цим займається. Тобто цим може займатися будь-хто, головне, правильно до цього що всього підходить. Що значить правильно? Дуже... Потрібно робити правильно запити, просити військових, щоб вони, наприклад, там знімали відео, якісь докази, ну, щоб люди розуміли, що вони можуть довіряти. І творчий підхід. Тому що, якщо підходити творчо до зборів, це можливо як якийсь оксиморон, тому що ніби на серйозну справу треба підходити якось так, іноді з гумором, іноді з чимось несерйозним. Легко. Легко, так. Бо це працює. Бо люди потребують розважального контенту, і через розважальний контент їм можна нагадувати про те, що відбувається. Як довго ви займаєтесь цим? З 24 лютого 22 року, чи там умовно з 24 лютого 23 року? Я умовно. Ну, якщо так говорити про... Там про себе особисто просто якісь гроші скидати, це було з 24-го починаючи. Ну, це зрозуміло, я кажу за колектив. А гурт, ну, номінально, я вважаю, це почалось з травня 23-го року. Ой, ні, 22-го року, 22-го. Тому що тоді весь гурт розкидало по Україні. Знайомі організатори до нас звернулися, вони кажуть, ми будемо робити збір на Збройні Сили. Чи можете ви виступити? Ми так поговорили з хлопцями і мав змогу щось якесь... Там треба було надати відеоматеріал просто свого виступу. Змогу це зробити мав тільки я. І тоді якби я від імені гурту ну, якось це все долучив людей. А вже прям повним гуртом, це починаючи із червня того ж року. Ті ж самі організатори влаштовували в клубі Grey Cat благодійний захід. Періодично до нас зверталися військові. І які організатори? Перематики. Давай скажемо дякую цим людям, які збирають кошти для ЗСУ. На той момент цим займалися організатори із Grey Cat, які в них формат називається «Я творець». На Нижньоюрківській вони влаштовують. Далі. Дуже варто подякувати квартирі 13. На жаль, вони зараз уже не існують. Вони закрились буквально минулого місяця.
Треба взагалі подякувати багатьом людям, які проводять літературні вечори, бо вони чи не найбільше змогли допомогти. Тобто це той же... Яким чином? Вони, багато хто з них влаштовували вечори під наші якісь збори. Угу. Тобто це було... Вони долучали винесло... людей до ваших так. зборів за рахунок своїх виступів. Так, ваш. Так, так. І вони виходять з одного боку, ну, нас запрошують, з іншого боку, і вони приводили багатьох своїх авторів, і оце якась така, ну, синергія. Тобто тут обов'язково треба подякувати Розказову, Буракову, Броському, також... Зараз. Прізвище вилетіло. За цей період, який ви збираєте кошти для ЗСУ, як, на твою думку, як ти гадаєш, який внесок колективу, вашого колективу, буквально в сумі? Буквально в сумі? Те, що проводив колектив? Мені тяжко підрахувати, зараз хвилинку я подумаю. Я думаю, це десь від... від 200 до... 500 тисяч. Якщо це брати все загалом. Ми про гривні говоримо. Так, так, так. Це загалом мається на увазі. Тобто це і те, що суто наші збори, коли ми, ну от від запиту, ну хоча якби, ну я теж маю обов'язково зазначити, що більшість зборів, які ми проводили від себе, нам допомагала волонтерка Вероніка Мовчан. Угу. І вона курувала. Тобто вона, іноді вона підкидала ці запити переважно. Вона перевіряла все, щоб було окей повністю, і вона дуже цим нам допомагала. Плюс в неї, вона проводить сама стріми, поетична електростанція, в інстаграмі можна знайти, і вони на стрімах так от знаходять. Дякую за інформацію. Це інформація для тих, хто проти того, щоб зараз проводились культурні, будь-які культурні заходи, не розуміючи того, що вони допомагають як психологічно, морально, так і фінансово. І це по-справжньому допомога. Uh-huh. Розкажи, будь ласка, про свою книгу. Я ще скажу, що намагався шукати її в інтернеті, я не знайшов. Її немає. Там був ультрамалий тираж. Що таке ультрамалий тираж? Це 10 книг? Ні, більше. Я не пам'ятаю, десь до сотні. Типу. Такий наклад, ну-ну. Так, видали ми це все повністю самі, за власний кошт, тираж розлетівся. Насправді хтось щось купував, але насправді, коли ти маєш якихось друзів і знайомих, то... Ти роздаєш просто. Так, так. Книга називалася «Куди ще?». Зараз я би її в жодному випадку не перевидавав би. Чому? Ну, не цікаво. Про що книга? Про культ Шевченка в нас. Про те, що дуже багато про нього говорять, мало читають. Угу. От в чому була якась така біда. Ну, але це правда. Це правда. Це правда, так. І це, ну, це як будь-які, знаєте, імена вони затираються. Тобто Шевченко, його всі про нього говорять, але його творчість, ну, затерта, її ніхто не пам'ятає. Ніхто не буде там зараз слухати Бітлз, наприклад, тому що, ну, це затерто. Та ні, слухають Бітлз. Ну, я, наприклад, слухаю, ну, все рівно, типу, чим далі, я менше, ну, помічаю, що багато хто каже, культові, але вже, ну, людям не цікаво не тільки тому, що це стара там якась музика і таке інше, а просто, ну, тому що це вже там заштамповане ім'я і, ну, таких багато, насправді, в поп-культурі людей. Не тільки, ну, так, ну, в поп-культурі. Так, я, звісно, розумію, що може там Шевченка до поп-культури відносити. Ну, він увійшов в неї. Насправді, великий позитив всієї реінкарнації Шевченка за останні роки, те, що він увійшов об культуру в якихось, от, якщо пам'ятаєте, була ця інсталяція, де Шевченко в образі там Боуї. Так, в так, от... це поп-культура, це конкретно так. Поп-культура. Оце потрібно, але дуже сумно, що вірші згадуються його в культурі одні й ті самі. Ну, так, да, все, що з Кобзаря. Та, фактично, та, все. Та, Кобзар та, це та, його праця така для нас зараз. Це витяжка з усіх його творів. Так, так. Але тим не менше, ну, це не означає, що там я якось не поважаю. Я дуже поважаю його. В принципі, теж любов до літератури прививалась тим же Кобзарем, бо в
нас вдома лежить прадідовий кобзар. Uh-huh. Він чи то кінця 19-го, чи початку 20-го століття. Тобто дуже, дуже старе видання. І батько, я не пам'ятаю для чого, але в якості, мабуть, виховання він мене просив вчити на пам'ять. Я прям звідти переписував. Ти все пам'ятаєш на пам'ять? Всього кобзаря? Ні, ні, звісно, ні. Я тексти пісень вже забуваю, якщо чесно. Мар'яне, у нас передача закінчується. Угу. І я завжди прошу принести один вірш не свій, ага, або актуальний для гостя. Що ти запропонуєш нам? Я запропоную Данте Алігієрі. Рабо Італії, скорбот житло, судно без стерника під хуртовину. Невладарка земель блудницьку було, зачувши про кохану батьківщину, тінь благородна миттю підвелась до співвітчизника, як личить сину. А в тебе колотнеча здійнялась між городянами над всяку міру, і в круг стіна за ровом зіп'ялась. Поглянь по берегах морського ширу, злощасна, і на себе зір зведи, чи є куток, який радів би миру. Юстиніан узду був назавжди, надів собі в сідлі ж нема нікого, тож сором став би менший без вузди. Мир душі твоїй, Юстиніане, не так воно стало. Готики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе жилають, що й за труди не заходять. Отак-то, Юстиніане, занапастив ти єси в Богу сироту Італію. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Італії. Може й справді, нехай так і буде, так сміються ж з Італії сторонні її люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Італія. І розвіять му неволі, світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти. І помоляться на волі невольничі діти. І помоляться. Мар'ян Кондратюк, передачі «Поезія Київміста». Дякую. Дякую. Все добре. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.